Показати своє місто та перемогти. Молодь Дніпропетровщини запрошують представити свої міста на конкурсі «Молодіжна столиця України». Таким чином оберуть найкраще для проживання і розвитку місто. Про це розповіли у Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Активісти регіону мають всі шанси здобути перемогу. Приєднатися до конкурсу можуть учасники з усіх населених пунктів. Кількість мешканців неважлива. Журі оцінюватиме роботи учасників у політичному, соціоекономічному та культурному житті, а також співпрацю з органами місцевої влади. Зокрема, звертатимуть увагу на волонтерські проекти, популяризацію здорового способу життя, втілення творчих та освітніх задумів. Це дозволить покращити співпрацю місцевої влади та представників молодіжного середовища у всіх містах України, поширити кращі практики такої співпраці та успішних кейсів, та втілити молодіжну політику на місцевому рівні. Крім цього, використовувати європейський досвід для покращення роботи з молоддю в регіонах України і мінімізувати негативні тенденції міграції та сприяти процесам децентралізації. У фіналі зустрінуться тільки 10 населених пунктів. Серед них журі визначить переможців. Подати заявки на участь можна до 25 листопада 2021 року.